Розв'яжемо ось таку нерівність. Для цього ми праву частину переносимо вліво. У нас буде х плюс 1 поділити на х мінус 4 третіх менше або дорівнює 0. Тепер тут робимо спільний знаменник. Спільний знаменник буде 3х. Перший дріб додатковий множник 3 до другого х. У нас тут виходить 3 помножити на х – це 3х. Далі 3 помножити на 1 плюс 3 мінус 4х менше або дорівнює 0. В чисельнику зводимо подібні 3, ну, трійку давайте запишемо. І тепер 3х мінус 4х – це буде мінус х. Знаменнику 3х менше або дорівнює 0. Тепер таку нерівність розв'язуємо методом інтервалів. У нас в чисельнику х чисельник у нас дорівнює 0, коли х дорівнює 3, а знаменник, коли дорівнює 0. Відмічаємо ці точки, тільки 0 ми виколюємо, а трійку ми замальовуємо. Ой. Тепер ставимо ось такі проміжки і дивимось на кожен знак, на знак нерівності на кожному проміжку. Наприклад, від мінус нескінченності до 0 можемо взяти мінус 1. Коли ми підставимо мінус 1 чисельник, ми отримаємо 4 поділити на мінус 3, тобто знак буде від'ємний. Тепер від 0 до 3 можемо взяти одиничку, підставимо чисельник буде додатній, знаменник буде додатній, значить плюс. І від 3 до плюс нескінченності можемо взяти там 10. Чисельник від'ємний, знаменник додатній, значить тут мінус. Нам потрібно було знайти там, де х менше за 0. Отже, х належить від мінус нескінченності до 0 в круглій дужці, тому що 0 був в знаменнику, так? В об'єднанні від 3 до плюс нескінченності.